Тарасу Юшку було 22 роки. Військовослужбовець Новобогданівки Миколаївського району. Після проходження строкової служби з 2019 року служив за контрактом в морській піхоті. 8 квітня Україна втратила свого патріота та громадянина. 8 квітня Збройні сили України втратили воїна і захисника держави. Попрощатися з бійцем приїхали рідні, друзі та побратими. Службу ніс добре. Прийшов в морську піхоту на срочну службу, потім підписав контракт. Слава Богу, до нього зауважень взагалі ніяких не було. Ну, як воїн, він молодець. Доброзичливий, завжди виконував свої обов'язки, ніколи не сперечався ні з своїми сослуживцями, ні з командиром. Внаслідок обстрілу українських позицій на Приазов'ї Денис Юшко загинув від кулі ворожого снайпера. Ця втрата для бригади четверта від початку 2021 року. Раніше попрощалися з Олександром Отреп'євим, Сергієм Моїсеєнком, Андрієм Грабарем. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.